Василь і Тетяна – одні з учасників весільного марафону. Кажуть, вирішили побратися 14 лютого через романтичний символізм дати. Пан зробив пропозицію, найближчим днем було таке гарне свято, День Святого Валентина, і вирішили дружити саме в цей день. Які надії покладаєте в цей день? Бути щасливими. Бажаємо всім також закохатися, знайти свою половинку, а хто кохає, берегти її. Нову родину вітають подарунками і вальсом. За кілька хвилин наступна пара – Олександр і Оксана. Сьогодні у них заручені в українському стилі. Ну, оригінально, якби така ситуація в країні, це патріотично. Перші обітниці дають під супровід народного тріо з Берегині. Мої рука, серце та життя належать тобі з дня, коли ми вперше зустрілись. І вони належать мені, тобі, поки я житиму на цьому світі. Я, Оксана, згідно стати твоєю нареченою. Кохатиму і підтримуватиму тебе, Олександр. До опівночі у весільному марафоні «Кохання не знає часу» пошлюбилося 22 пари. Це більше, ніж торік, кажуть реєстратори. Загалом ми сьогодні провели 18 державних реєстрацій, 19-ту очікуємо в нас відділі і 3 проведено в пілотному проєкті «Шлюб за добу» на нашій локації в школі мистецтв. Загалом ми вже перевищили минулого року кількість пар. Протягом дня прийнято 6 заяв молодят, які саме в цей день захотіли подати заяву на державну реєстрацію шлюбу, а з датою вони, в принципі, визначаться вже потім. Попри аншлаг в управлінні юстиції, кажуть, символізм дати мало впливає на міцність шлюбів. Головне все ж – кохання. Якщо людина дійсно не довіряють, не один одного знають, то це можна робити будь-якого дня. Але поводитися приємно, коли все-таки саме в такий день, день закоханих, пара поєднує своє життя на багато-багато років до кінця свого життя. У Валентинів день не лише у Хмельницькому можна було побратися до опівночі. Весільний марафон відбувся і у Волочицьку. Спеціально для молодят зал урочистих подій прикрасили романтичними атрибутами, аби розпис запам'ятався і молодим, і рідним. Маленькі янголята та жива музика додавали романтичної атмосфери. Саме у ній народилася нова сім'я Максименчуків. Марат та Світлана заяву на шлюб подали місяць тому, тож весілля у День Святого Валентина, кажуть, випало випадково. Місяць назад подавали саму заяву і вийшло якраз десь число, і ми вирішили, щоб так добре, так гарно. Урочисто з допомогою представників юстиції тут народилося 6 сімей. Це гарний день для закоханої пари, яка хоче поєднати свої серця, яка хоче вступити у шлюб. Третім містом області, де грали весілля до опівночі, став Кам'янець-Подільський. Символічно, але реєстратори кажуть, що 14 лютого не зафіксували жодної заяви на розлучення. Юлія Астафурова, Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк. Підсумки тижня.